Вперше в Україні починають лишати житла зрадників Неньки. Так, вперше конфіскували квартиру засудженої за сепаратизм колаборантки на Вінниччині. СБУ кажуть, це перший випадок в Україні, коли у колаборантів відбирають майно. На цих кадрах 80-річна пенсіонерка з Вінниці Алла Стадницька. Жінка працювала педагогом, при цьому активно підтримувала Росію, кликала Путіна та ненавиділа все українське. Росію любить росіян дуже. Вона наших українців ненавидить. Ви що? І дочка в неї в Росії преподавательниця. Ви що? Путін – це Путін, вона казала. Оскільки жінка втекла до Росії, у Вінниці її судили заочно. Крім конфіскації майна, пенсіонерку засудили до 4 років позбавлення волі. Тепер для її квартири вже шукають нового власника. Алла Стадницька поїхала до дітей, які мешкають в Росії, ще до великого вторгнення під час пандемії коронавірусу. І додому так і не повернулася. Слідчі з'ясували, що 80-річна вчителька з Вінниці через російську соціальну мережу «Однокласники» закликала Путіна прийти та врятувати, цитую, «бандерівську Україну» та підтримувала вподобайками завойовницькі настрої інших росіян, які робили ворожі дописи про Україну. Вона на своїх дописах дійсно призивала українців здатися, казала, що тут живуть інша категорія людей, яка чекає на освободітелів так званих. Тепер конфісковану квартиру вінничани пропонують віддати комусь із ветеранів війни, хто потребує житла. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на нашу сторінку, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.